І я не знаю на сьогодні в жодній країні світу, яка може похвалитися перевезенням таких грузів, які робила наша українська мрія. Це і Туреччина, це і американський континент, це і Австралія. І коли наша мрія приземлялася в аеропорти, то ми бачили видовище наукового інтелекту «Залізного птаха», який сьогодні є найкращий у світі. 100 перемог 1917-2017 року, чітко перший політ найпотужнішого у світі літака Ан-225 «Рія». Це факт, який розійшовся більше, як 126 країн світу. Ан-22 «Руслан Іврія» поставився на віка непревзойденными. Можна что-то удлинить, можна что-то увеличить, но опыт, на базі которого созданы эти самолеты, на віка поставився непревзойденными. І все это сделали ми с вами. Яка 640 тонн. 640 шматочків сільського торту до вашої уваги. Будь ласка, зараз командир «Мрії» Дмитро Антонович відкоркує шампанське і пригостить наших чудових гостей цим смачним набором.